Дяку складаю тому, хто мені дав силу, Христу Ісусові, Господеві нашому, бо Він визнав мене вірним, поставивши на службу. Цими словами святого апостола Павла бажаю насамперед скласти подяку Господеві за дар свого життя та священнослужіння. Дякую захисникам нашим, бо через їхнє служіння ми сьогодні можемо спокійно молитися і прославляти нашого Господа. Дяку складаю родині, мамі і татові, за те, що привели на світ та по-християнськи виховали. Двом братам та їхнім сім'ям за надійну підтримку та постійне нагадування, щоб, будучи священником, не забував бути людиною. Хресним батькам за постійну молитовну підтримку. Похресникам, дорогі Філомено і Миколко, дуже радію, що ви сьогодні є разом тут зі мною. Карісіма Валентіна, сперо un giorno verrai a trovarmi in Ucraina. Ti voglio tanto bene. Дяку складаю отцю Володимиру, паруху рідного села Глибоке, сусідам та односельцям. Дяку складаю вчителям рідної Глибокиївської школи за солідну початкову освіту, настоятелям Івано-Франківської духовної семінарії за загальнолюдське духовне виховання. Дяку складаю світлої пам'яті владиці Софроновій Мудрому, який спочиває тут у криптах, за диаконські та ієрейські свячення і за скерування на продовження навчання до вічного міста. Дяку складаю преподобному отцю Вальтеру, під пильною опікою та батьківською опікою, якого я, як молодий священик, робив перші кроки душпастерського служіння в єпархії Пінероло на півночі Італії. Caro Don Walter, la ringrazio per essere stato per me un fratello maggiore durante i miei primi anni di sacerdozio, per il suo affetto nei miei confronti, per tutto il bene che ha operato verso di me. Його мамі Інес, яка, за її словами, усиновила мене, відвідуючи Італію, перебуваю під її уважною материнською опікою. Cara signora Ines, mia mamma italiana, grazie per avermi adottato a distanza, grazie per essere venuta nonostante il pericolo della guerra. Дяку складаю моїм друзям з єпархії Гроссето, отцю Павлові, генеральному вікарієві, отцям Маркові та Іванові за присутність, а також за солідарність з нашим багатостражданним українським народом, яку ви виявили через організацію гуманітарної допомоги для нас. Cari Don Marco, Don Paolo e Don Ivano, la vostra presenza è, come vi avevo già detto ieri sera, per me una bella sorpresa. Ve lo dico con tanta sincerità. Vi sono molto grato e vi ringrazio a nome di tutto il popolo ucraino per il vostro sostegno e la solidarietà che avete dimostrato e continuate a dimostrare verso la nostra terra martoriata. Дяку складаю великій людині, мені надзвичайно дорогій, світлої пам'яті патріархові Любомирові,
за нагоду послужити йому. Блаженніший Любомире, одного разу ви сказали: «Отець Микола, мій секретар, є моїми очами. Сьогодні я звертаюся з проханням до вас. Будьте моїми очима в моєму єпископському служінні. Дякую складаю моїй київській родині, братам-семінаристам, сестрам, настоятелям і викладачам Київської Трьохсвятительської духовної семінарії. Усім співбратам у священстві Київської архієпархії. Дякую складаю духовенству, монашеству, братам-семінаристам, мирянам та всім людям доброї волі нашої Івано-Франківської архієпархії за те, що вкотре мене приймаєте. Дякую складаю кожному і кожній із вас, кого не маю змоги поіменно назвати, проте ношу у своєму серці. Дякую складаю сестрам і братам у монашестві, усім богопосвяченим особам. Свято Стрітання Господнього – це ваше свято. Цього року воно особливе, бо востаннє святкуємо його 15 лютого. Вітаю вас і дякую вам, що сьогодні святкуєте з усіма нами, тут присутніми. Дякую складаю всім, хто єднається з нами в молитві за допомогою живого телебачення. Точно знаю, що вас є дуже-дуже багато в різних куточках земної кулі. Дякую усім онлайнівським молільникам. Rendo grazie a coloro che sono collegati con noi via la trasmissione in diretta, in modo particolare ai carissimi amici da Roma, Frossasco, Dogliani, alle suore francescane Alcantarine e ai frati francescani della Tonnet. Дякую складаю моїм співсвятителям, високопреосвященному владиці Володимиру, нашому митрополитові, високопреосвященний і дорогий владико. Час приготування до сьогоднішнього дня не був для мене легким часом. Проте, перебуваючи поруч із вами, я досвідчу вашої батьківської турботи до мене. А вона виявлялася в нібито простому питанні, яке ви мені ставили багато-багато разів. Владико, що ще треба, кажіть. Дякую вам. Преосвященому владиці Богдану, дорогий владико, в часі мого служіння у Княжичах ви для мене стали міцною духовною підтримкою. Дякую вам. Високопреосвященним та преосвященним владикам нашого синоду, дорогі співбрати у єпископстві, звертаюся так до вас вперше і роблю це з невеличким трепетом. Дякую, що приймаєте мене до вашої родини. Дякую за присутність високопреосвященному владиці Мечиславу, архієпископу Львівському Римо-католицької церкви. Дякую складаю високопреосвященному владиці Вісвальдасу, апостольському нунцію в Україні. Ваше високопреосвященство, ваша присутність на моїй хіротонії є для мене великою втіхою і духовною та моральною підтримкою. На ваші руки дякую складаю святішому отцеві Францискові за його благословення та довіру до мене. Ваше блаженство,
Дорогий наш батьку, дякую складаю вам за дар єпископської хіротонії, яку ви сьогодні мені уділили. Дякую вам за приклад невтомного вашого служіння, за вашу апостольську ревність, якою ви, як глава нашої церкви, запалюєте кожного з нас від наймолодшого до старшого. Ваше блаженство, поручаюся вашим святим молитвам, а зі свого боку обіцяю продовжувати не тільки згадувати, але щиро молитися кожного дня у ваших наміреннях. Усіх згаданих поручаю материнській опіці Пресвятої Богородиці, і нехай всемилостивий Господь обдаровує усіх вас своїми ласками на многії і благії літа.